За цьогорічними планами до 1 вересня комунальники мають відремонтувати 4599 житлових будинків. Це ремонт покрівель, опалювальних систем і мереж, електрощитових і так далі. На сьогодні такі роботи проведені майже у третині житлових приміщень. На підготовку до нового опалювального сезону шкіл, садочків та лікарень краю цього року витратять 6 600 000 гривень. На сьогоднішній день у нас із 1586 об'єктів соціальної сфери 617 об'єктів вже підготовлені до зими, що складає 39%. 39% у нас відремонтовано шкіл, 38 дитячих садочків і 38 закладів охорони здоров'я. Це мається на увазі комунальні заклади. Трохи менше – 5 700 000 гривень – піде на приведення до ладу водопровідно-каналізаційних мереж і очисних споруд. Крім того, комунальники сподіваються на допомогу держави, аби продовжити будівництво та реконструкцію багатьох об'єктів. Будівництво Чернилівського водогону. Цей водогін треба добудувати, і на сьогоднішній день нам потрібно ще 121,5 мільйонів коштів. Одночасно держава не фінансує такими сумами, але будемо надіятися, що фінансування буде. Зокрема, місто Хмельницький в минулому році передбачали, що вони отримують кредит на будівництво цього, але з кредитом трошки не склався. Ну, плануємо, що в цьому році якісь кошти будуть. За умовами, 80% грошей на реалізацію проєктів має надати держава, і ще 20% вже передбачили відповідні місцеві бюджети. Серед нагальних питань залишається скорочення споживання дорогого російського газу і запровадження альтернативних видів енергії, насамперед у теплоенергетиці області. Якщо брати з початку цього року і з початку минулого року, на 1 липня 16,2% природного газу також зекономили. В цьому 78, минулому 95,2%. Мільйона кубічних метрів. Значить, з метою скорочення споживання природного газу здійснюють модернізацію, реконструкцію котелень. З метою зменшення споживання природного газу так само в області на підприємствах встановлюються і електроенергії, встановлюються когенераційні установки. Цьогорічна особливість – комунальні дороги тепер ремонтують за кошти місцевих бюджетів. На це передбачено витрачати гроші від продажу тютюну та алкоголю. Анна Михайловська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.